75 осіб від початку року. В Івано-Франківському обласному військкоматі розповіли, скільки охочих вже уклали контракт зі Збройними силами, а також про те, в яких військових частинах найбільше бажають служити прикарпатці. Більше подробиць знають наші кореспонденти. Торік на військову службу за контрактом у Збройні сили в усій країні було прийнято близько 27 тисяч осіб, з них 788 – з Івано-Франківської області. Найбільше прикарпатці виявили бажання служити в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді – це 420 осіб. Ще 32 уклали контракт на службу у цій бригаді від початку цього року. В складі бригади є танковий батальйон, зенітно-ракетний дивізіон, бригадна артилерійська група. Тобто практично сформований такий костяк, який вже з 15 року, в принципі, показав свою діяльність дуже вдало. І якщо ви читаєте пресу і дивитесь телевізор, ви бачили, що буквально на протязі місяця розрахунки 10-ї штурмової бригади знищили кілька одиниць ворожої техніки. Цього року військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на лінії зіткнення, додатково отримуватимуть 10 тисяч гривень винагороди. Такі цифри були передбачені в бюджеті і в минулому році. Однак 2019-го грошове забезпечення для військовослужбовців-контрактників зросте на третину, пояснюють представники обласного військкомату. В порівні з 2018 роком фонд грошового забезпечення збільшений на 41%. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що на 30% з 1 січня зайшло грошове забезпечення військовослужбовцям. Так, в сухопутних військах воно складає від 10 200 гривень для рядового складу та від 15 тисяч гривень для офіцерського складу. В десантно-штурмових військах – від 11 тисяч гривень. В силах спеціальних операцій – від 12 тисяч гривень. Військовослужбовцям, які укладають контракт вперше, також встановлено одноразові виплати – від 15 до 19 тисяч гривень. Наразі в Івано-Франківській області працюють представники різних військових частин, які проводять співбесіди з кандидатами. Кажуть, перелік фахівців, яких найбільше потребують у війську, дуже широкий. Артилеристи гармат різних калібрів, піхотні та артилерійські розвідники, снайпери, сапери, гранатометники та кулеметники. Радисти-телефоністи, медичні фахівці, пожежники-кухарі, водії різних категорій. Також, розповідають представники бригад, в останні роки багато зроблено для покращення побутових умов військовослужбовців. Проживання військовослужбовців, таких як іногородні, також в нашій бригаді не є проблемою, оскільки в нас є приміщення казарм, є гуртожитки. В гуртожитку, до речі, заселення кімнатою від двох місць, це доволі таки зручно. У нас є свій клуб, столова нова, будуються нові приміщення. Більше інформації про особливості служби у різних підрозділах та вимоги до кандидатів можна дізнатися безпосередньо у місцевих військкоматах.